Pochodzą z Tarnopola. Juliana i Iryna grają ze sobą od lat i tworzą bardzo ciekawy duet wokalno-instrumentalny. Obie panie grają na bandurze, mało znanym instrumencie, ale bardzo dźwięcznym, przypominającym brzmienie harfy. W niedzielę pieśni w wykonaniu bandura duet mogli wysłuchać mieszkańcy Biecza i okolic. W przygotowanym repertuarze artystki zaprezentowały pieśni maryjne, ale również utwory klasyczne. Na koniec zaśpiewały Barkę, pieśń, którą lubił papież Jan Paweł II. Ми приїхали з міста Тернополя, з України. Такий у нас є заспіл бандужесток, то є такий український національний людовий інструмент бандужа. Вона має 6-7 струн, і ми на тим інструменті граємо професіонально. Дуже даєте концертів? Де концертуєте? По Польщі даємо по всьому. То є Дом культури, то є костели, то, ну, де люди запрошують по Польщі, то... Туда і їдемо. Як давно грати? О, з першого класу. З першого класу, а я з третього. Бо я була дуже малютка. Так. Ми скінчили музичну академію, я в Києві, Юля в Львові музична академія. Так і наша спеціальність.